Прогулянка або поїздка вулицею Танковою більше скидається на мандрівку танкодромом, жартують місцеві. Принаймні, ремонту цієї дороги люди ніколи не бачили. І дійсно, прогулявшись вулицею, можу констатувати, що ось цей клаптик старої бруківки – ледве не єдине рівне місце, яке мені трапилося. Все вилітає – резина, колеса, ходовая, ресори, амортизатори. Все. Вулиця Танкова належить до приватного сектору Немишлянського району. Водії нарікають, усі дороги тут у жахливому стані. Дорога відсутствує, є направлення, тут, по якому ми рухаємося. Тут завжди така дорога, абсолютно. Дві вулиці, там Танкова, Немишлянська, там чуть-чуть. А так вся така от Немишля. Непереливки і пішоходам, особливо у міжсезоння, коли дощить або тане сніг. Кажуть, гумові чоботи не рятують, а за кілька десятків років безрезультатних звернень до дорожників місцеві вже зовсім зневірилися. Дорога, ну от ви бачите самі, яка у нас дорога. Подивіться. І вона тут ніколи не поміняється. Навіть якщо ви будете комусь покажете, вона ніколи тут не поміняється. Коли саме тут з'явиться нормальне покриття, під час телефонної розмови дорожники не відповіли і попросили зателефонувати пізніше. Світлана Гіченіна, Дмитро Герасимов, медіагрупа «Об'єктив».